Про ваші гроші. Де їх краще зберігати під час війни? Як повернути, якщо банк збанкрутував? Скільки держава винна вкладникам і чи є в неї такі гроші? Та як Україна позбавляється від російських фінансових установ і чи варто турбуватися клієнтам націоналізованого Сенсбанку? Все це ми обговоримо із Світланою Рекрут, директоркою-розпорядницею фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Мої вітання, пані Світлано. Вітаю. Ну і подія кількох останніх днів – це націоналізація Сенсбанку. За процедурою, певний проміжок часу ви, ваша установа, мали відношення до виведеного з ринку, так, а тепер вже банку, який є державною власністю. На вашу думку, чи був сенс в виведенні банку з ринку, так, а потім чи був сенс в придбанні державою цієї банківської установи? Ну, насамперед, захист прав і кредиторів, прав кредиторів та вкладників – це є пріоритетною задачею і Національного банку, і всієї фінансової системи країни, включаючи фонд гарантування. І колишній Альфа-банк, а зараз він називається Сенсбанк, він мав певні ризики, особливо протягом останнього часу. Ми знаємо, що бенефіціарами або акціонерами, простим язиком, цього банку були російські громадяни, які були підсанкційними громадянами. І, звичайно, суттєві репутаційні ризики, вони не могли не впливати на операційну діяльність самого банку і, звичайно, на фінансові показники, а найголовніше – на перспективи розвитку цього банку. Тому що ми вже за всі роки існування банківської системи знаємо, що якщо банк опиниться в поганому фінансовому стані, то акціонери – це якраз ті люди або ті компанії, які повинні цей банк підтримувати. Якщо акціонери банку є підсанкційними особами не тільки в межах українського законодавства, але й за кордоном, то фактично в них не залишається можливості підтримати банк. І головне – рішення приймати вчасно. І всі кризи попередніх років, вони, власне, це і довели, що вчасно прийняти рішення – це і є запорука майбутньої економії коштів держави. І, власне, ситуація з Сенсбанком, вона і була прийнята, або рішення з Сенсбанком було і прийнято в цьому ключі для того, щоб вчасно вивести його з ринку, а в даному випадку це передати в володіння держави, для того, щоб уникнути майбутнього навантаження на державний бюджет, якщо погіршення фінансового стану буде продовжуватись, та захистити, власне, права вкладників та кредиторів та фінансову стабільність країни, що під час війни є дуже вкрай важливим питанням. З Сенсом було все нормально. Так само, як і з Альфа-банком, з точки зору платежоспроможності, з точки зору якості активів, як банківська установа, це була достатньо перспективна, так, компанія? Як банківська установа, Сенсбанк, він є ринковим банком, він досить розвинений. Ми знаємо, що він гарно працює, представлений на ринку, як роздрібному, так і корпоративному. Так, звичайно, його фінансові показники були в порядку, але за інформацією Національного банку, протягом останніх місяців була чітка динаміка погіршення фінансових показників, і вони, власне, і були пов'язані з цими репутаційними ризиками. Тобто це є системна проблема, вирішення якої на горизонті не передбачається. Навряд чи санкції найближчим часом будуть зняті. Крім того, я особисто читав, що акціонери банку, коли зрозуміли, що працювати на українському ринку вони не зможуть, вони начебто намагалися вдатися до схеми виведення активів з України. Правда це чи ні, хай на це дивиться слідство, але що дісталося Україні? В якому стані банк? Ви сказали, що в досить непоганому. І що з ним буде далі? Ну, стратегію розвитку банку визначатиме її акціонера, це вже Міністерство фінансів. В понеділок Міністерство фінансів повністю вступило в свої права, призначено новий менеджмент. І я думаю, що, власне, його першим завданням це і буде визначення подальшої стратегії. Чи вона буде такою, як вона була, направлена на розвиток, чи вона буде дещо скоригована, враховуючи, що все ж таки Україна має зобов'язання перед, як в межах меморандуму з Міжнародним валютним фондом, щодо того, що доля державних банків у системі повинна бути зменшена, тобто зменшуватись.
З цього випливає, що Сенсбанк, мабуть, буде один з тих банків, які будуть виставлятися на продаж, тобто будуть пропонуватися інвестору. Тому очевидно, що однією стратегією це буде збереження тієї інфраструктури, яка існує, та її подальший розвиток. Чи встигли ви оцінити активи банку? Просто одна гривня, насправді це символічна цифра, символічна сума. Банк, ясно, що коштує зовсім інші гроші. На що може розраховувати потенційний покупець? На яку суму? Ну, коли визначається вартість банку, звичайно, інвестор дивиться як на якість активів або чисті активи, так і на інші складові, такі як бренд-нейм, мережа і все інше. Тому сказати зараз, скільки коштує цей банк за ринковою вартістю, важко, оскільки ринкову вартість можна порахувати, коли є покупці, так, і це стосується будь-якого активу. Банк, він є, ви абсолютно праві, він є працюючий, він має певний портфель, який, звичайно, як і у кожного банку, є проблемний, є непроблемний, та досить непогану кількість вкладників. Ми маємо справу зараз з 3 мільйонами рахунків, що є, в принципі, досить суттєва доля. Тому я думаю, що, звичайно, стратегія за Міністерством фінансів, але банк, бо немає приводу хвилюватися щодо того, що чи, не дай Боже, бігти забирати якісь гроші, що з ним щось тепер буде не так. Навпаки. З язика зняли запитання, чи встигли налякатися вкладники банку, бо насправді досить швидко події навколо нього розвивалися. Не встигли налякатися вкладники, і ви знаєте, це, я думаю, є певним здобутком і попередніх років, тому що, по-перше, це вже друга націоналізація, перший був Приватбанк, і, як ми бачимо, з банком все гаразд. І, по-друге, вкладники вже добре знають, що якщо щось пішло не так, то кошти завжди відшкодує фонд гарантування, тим більше, що зараз діє 100% гарантія. Крім того, що є досить позитивним сигналом, у перший же день націоналізації, тобто дії тимчасової адміністрації, сума депозитів зросла на 330 мільйонів, що взагалі є безпрецедентним випадком. Це фізичні особи? Це фізичні та юридичні особи. І в тому числі це пов'язано з тим, що фактично фізичні та юридичні особи навіть не помітили, що щось відбувається, що відбувається націоналізація. І наша основна нагорода як виконавця – це саме те, що ніхто не помітив, що це відбувається. Це означає, що всі процеси налагоджені, що всі працюють синхронно, так, і що вкладник, інтереси якого ми захищаємо, він спокійний. Ясно, що багато, мабуть, запитань до вас було б, а хто ж тепер буде керувати банком, яким буде стратегія? Все ж таки це питання до Національного банку, да, і до нового правління, до тих людей, які, в руках яких тепер доля, так, цього звичайно, установи? Звичайно, акціонер Міністерства фінансів визначатиме стратегію. Національний банк як регулятор, звичайно, буде наглядати за банком, та правління, наглядова рада здійснюватимуть безпосередній менеджмент. Всі призначені. Всі прізвища є на сайті Сенсбанку, тобто досить прозоро, і кожен бажаючий може ознайомитись із переліком та біографією, я думаю. Сьогодні, коли ми можемо сказати, що все добре з банком, ви прораховували ризики, ви як державна установа, яким може бути наслідки, якщо б цей банк не був націоналізований? Зокрема, для вкладників, які були ризики? Звичайно, це і лягло в основу прийнятого рішення, в тому числі не тільки фондом гарантування, а й всіма учасниками фінансової системи. Сума, яка підлягає гарантуванню, складає 44,5 мільярди гривень. Тобто це ті кошти, які ми повинні були би виплатити вкладникам. Якщо б з банком що сталося. Якби з банком що сталося. Крім того, є юридичні особи. Тобто це все мало би наслідком певний, знову ж таки, шок або стрес для банківської системи, а враховуючи, що банк є системно важливим, і він якраз є в цьому переліку, затвердженому Національним банком, то, звичайно, би неплатоспроможність, вона би мала суттєвий ефект для всієї банківської системи. Є, знаєте, така як ефект доміно, особливо в кризових умовах, а зараз до таких питань все ж таки країна є дуже сенситивна. Ну і
мільярд євро в умовах війни, це, ну, це сума, яку точно можна знайти інше застосування. І ви абсолютно праві. Якщо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що під час війни держава взяла на себе зобов'язання 100% гарантування вкладів. Чи мають українці, чи мають вкладники, фізичні особи якось прискіпливо дивитися на діяльність того чи іншого банку, маючи за спиною державу, яка врапто в разі чого підстрахує? Чи все ж таки, ну, варто бути обачним? Обачним треба бути завжди, і ми досить багато уваги приділяємо так званій фінансовій грамотності. І це не тільки, що стосується вкладників або вкладів, це також і досить важливо, коли вкладник має справу з банком як з установою, це договори, це все інше. Звичайно, нагляд за банківськими установами здійснюється Національним банком, тому вони пильнують, щоб банк був платоспроможний, міцний та капіталізований. Але тим не менш, не можна знімати з вкладника як вкладника також певну відповідальність або зобов'язання дивитися, куди він вкладає кошти. І я це завжди про це говорю, що один з перших червоних ліхтариків, що певно щось з банком не так, це коли банк пропонує підвищені відсоткові ставки, наприклад, так, або якісь ще додаткові такі бонуси, які для ринку є не досить характерними. Це означає, що банк, він потребує ліквідність, тобто не вистачає йому грошей, і це перший такий сигнал для вкладника, що, можливо, йому скоро доведеться мати справу з фондом гарантування вкладів. Сенсбанк, колишній Альфа-банк, це банк, який був виведений з ринку, так, і ми нівелювали ризики його належності російським особам, але з 2014 року таких банків було кілька. Якщо подивитися на цей проміжок часу, наскільки складно було вичистити українську банківську систему, зокрема і від російських банків? Ми ж пам'ятаємо, що тоді були і банки з російським капіталом, і банки прачки, та, де відмивалися брудні гроші, і банки, які були кишенькові і які виконували забаганки власників. Зараз банківська система, знову ж таки, незважаючи на військові дії, вона достатньо міцна. Але якщо подивитися на ці майже 10 років, це величезний проміжок для банківської системи. Ви знаєте, величезний проміжок та, на жаль, величезні витрати. Тому що 107 банків було виведено з ринку і тільки понад 90 мільярдів було виплачено фондом гарантування вкладникам при сумі гарантій тоді 200 тисяч. І більше ніж 500 мільярдів було втрачено юридичними особами, кошти яких не повернулись. Тобто це досить великий шрам на тілі бізнесу і банківської системи, але тим не менш, якби цього не було зроблено тоді, то, скоріше за все, ні коронакризу, ні війну банківська система не могла би зустріти такою міцною. Зараз одна з основних стратегій, на яку ми направили свій фокус, це саме реструктуризація кредитів юридичних та фізичних осіб для того, щоб вони могли продовжувати платити за цими кредитами, вони не ставали просроченими. Ми не йшли у так звану війну з позичальниками по стягуванню застав та всього іншого, та намагатися якнайдовше зберегти і позичальника, і грошовий потік для того, щоб ці кошти, які ми отримаємо, власне, і направлялися цим вкладникам та кредиторам. Ви зараз про кредити, які були в банках ліквідованих. Так. А чи багато таких кредитів? Так, їх досить багато. Наразі із тих банків, які, як ми називаємо, свіжі, тобто які прийшли вже під час повномасштабної війни, це більше понад 110 мільярдів гривень. Це 1/5 від того, що ми мали за період попередньої кризи. І частина з них, звичайно, вже вийшла на продаж та була реалізована, а частина з них, вона є реструктуризована, особливо те, що стосується фізичних осіб. Ми пам'ятаємо добре банк Аркаду, ми пам'ятаємо банк Мегабанк, який харківський, там було досить багато фізичних осіб. І я дуже рада, тому що люди, вони дійсно хочуть платити. Вони не хочуть бути недобросовісними боржниками, і це є досить позитивно. І ховатися за цим, так? Так, це є досить позитивно, і це є в тому числі якась певна зміна і сприйняття боржником свого обов'язку, все ж таки свої борги повертати. Але з цієї точки зору, що вигідніше або що правильніше, бути
винним, ну, умовно, фонду, так, гарантування вкладів фізичних осіб, якщо твій кредит перейшов, чи все ж таки шукати самому інструменти і новий банк, де взяти новий кредит, закрити в старому, в ліквідовому банку? Що правильніше? Як краще працювати, знову ж таки, тій людині, яка взяла кредит в банку і яка не хоче бути винною? Якщо людина обслуговує свій кредит, в неї не повинно бути жодних занепокоєнь щодо того, що банк є неплатоспроможний. Тому що якщо кредит обслуговується, то жодного продажу або стягування активів не може бути. Крім того, якщо договір підписаний був на умовах, які, наприклад, рік або два назад, або три назад, за процентною ставкою, яка нижче від поточної, яка пропонується на ринку, то, звичайно, боржнику вигідніше обслуговувати свої старі умови. Так? Тому тут виключно питання економіки, як то кажуть. Якщо боржник перестає обслуговування, тоді, звичайно, включається весь ці механізми і стягування застав, і продажу активу. І це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Чи розглядаєте ви історії людей, які опинилися в скрутних ситуаціях і не можуть обслуговувати свої борги? Чи ваша це проблема, чи ваше це питання? Ви знаєте, це, звичайно, ми не можемо сказати, що ми повністю відмежовуємося від обставин, які зараз є на вулиці, як то кажуть. Тому саме тому і є оці програми реструктуризації, зокрема і в банку Аркада, де люди заплатили гроші за квартири житло і не отримали ні того, ні того. Тому ми встановлювали і мінімальні суми платежу на місяць, які є абсолютно підйомними для людей, та завжди йдемо на зустріч боржнику, якщо в нього є бажання платити. За офіційною інформацією вашою, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, на початок року українці зберігали на своїх рахунках в банках майже трильйон гривень. І це, знаєте, цифра, яка не може не тішити. З одного боку, це довіра до банківської системи, з іншого боку, це величезний капітал, яким держава має і повинна керувати. Чи вас тішить ця цифра? Звичайно. Тому що саме ця цифра, це і є доказом того, як вкладник ставиться до банківської системи, він їй довіряє або не довіряє. Якщо з початку повномасштабної війни ми бачимо зростання, стале зростання в суми депозитів та вкладів, це означає, що люди не переживають, чи можна їм нести гроші в банк. Вони це роблять і роблять не задумуючись. Крім того, ця цифра продовжує зростати. І цьому, звичайно, є пояснення. По-перше, це в тому числі велика заслуга Національного банку, що в перші дні повномасштабної війни всі банки були повністю забезпечені ліквідністю, тому що вкладник, він дуже вразливий до психологічних факторів. Для нього важливо прийти в банк та отримати свої кошти. Якщо він прийшов у відділення та отримав, другий раз він не піде. По-друге, тримати гроші в банках зараз просто фізично безпечніше, оскільки ми знаємо, що особливо ті регіони, де йдуть активні військові дії, дістатися до банкомату або дістатися до відділення – це не є завжди безпечним. Дуже сильно збільшується кількість кешлес або цих онлайн-платежів, що також є зручніше. І третє, звичайно, що є не менш важливим – це 100% гарантія, яка була запроваджена на третій місяць в червні фактично війни, що дало людям певний і психологічний сигнал того, що їх кошти забезпечені державою, перше, і друге, що банківська система, вона може собі це дозволити. Тому от комплекс цих факторів, він фактично дозволив от уникнути ще одної проблеми, яка могла би бути під час війни, це відтоку ліквідності, та відповідно банки повинні би були би її шукати і, звичайно, би звернулися до Національного банку, до рефінансування, і далі би це могло мати наслідком, власне, те, що було під час минулої кризи. Але чи не небезпечно це для держави? Бо трильйон на депозитах, і держава гарантує 100% покриття, не дай Боже, чогось. Якщо собі, ну, знову ж таки, гіпотетично уявити, трильйон виплат за вкладами, якщо раптом щось станеться, і 200 тисяч, які держава гарантувала до війни. Це, звичайно, абсолютно різні цифри. Але чи не буде в нас, у споживачів, спокуси вимагати від банківської системи по завершенні війни такого самого 100% гарантування?
Наразі закон передбачає, що після закінчення військового стану плюс 3 місяці буде діяти 100% гарантія, потім вона складатиме 600 тисяч гривень, що втричі більше, ніж до військового часу, але вона вже відповідає більш-менш хоча б тому рівню, що був колись. І коли ми говоримо багато це чимало, світова практика завжди дивиться на кількість або на долю тих вкладів, які покриваються цією гарантією. Так ось, 600 тисяч покриватиме більше, ніж 109% за кількістю вкладів. Тобто залишається невеличкий відсоток вкладників, великого вкладника так званого, який не покриватиме цю гарантію. Тому, по суті, прості люди навіть після зняття цієї гарантії, вони не відчують, що їх стан чи їх перспективи якось погіршились. Чи може держава собі дозволити такі гарантії? Звичайно, може за двох умов. Коли фонд гарантування є стабільний та капіталізований, та ліквідний, а ми знаємо, що перед запровадженням цієї гарантії борги попередньої кризи були реструктуризовані, тобто фонд міцний. І друге, що банківська система готова це витримати. Ну і, звичайно, якщо ми подивимося на композицію банківської системи зараз, то ми бачимо, що більше ніж 50% – це є державні банки. І, відповідно, це є, знаєте, такою виваженою і досить далекоглядною стратегією щодо цієї 100% гарантії. І якщо подивитися на українську банківську систему і на деякі національні так, фінансові системи тих же європейських банків, європейських країн, ну, мені здається, що вони дивляться на Україну як на ласий шматок. Тому що, ну, де в Європі можна в режимі онлайн перевести гроші з картки на картку? Де можна сплатити товари? Де можна розрахуватися за більшість послуг? Цифровізація банківської системи, як на мене, вона найкраща в Європі. Я не фахівець, але я споживач, і те, що я бачу і чую, це в багатьох викликає захоплення. І мені здається, що саме за цим мають прийти сюди покупці, які готові отримати, ну, шикарну та пропозицію, з якою вони так само можуть мультиплікувати потім цей на європейський ринок. Це чудово, що банківська система має що запропонувати, в тому числі європейському інвестору, тому що ми дійсно є досить розвиненими в порівнянні з іноземними країнами. І знову ж таки, як то кажуть, нет худа без добра, так? Завдяки от, власне, тому, що в нас були і коронакризи, і от всі ці кризові явища, які мали місце в Україні, банківська система постійно знаходиться в стані напруги, що вимагає її розвитку. От якраз онлайн-діджиталізація – це все і є позитивним сайд-ефектом від власне, того, що, з чим ми мали мати справу. І крім того, гарна новина і по фонду гарантування, що вже за декілька тижнів наші вкладники зможуть отримувати кошти через Дію. Тобто це займатиме два кліки. І в ці часи, коли ми мали реєстри вкладників і треба було стояти в чергах, звичайно, давно минули, і ми давно користуємося єдиною базою виплат, але тим не менш, знаходжусь з дому, вкладник ще ніколи не отримував свої гарантовані суми. Тобто, якщо ліквідований банк і в мене є рахунок цьому банку, я можу отримати гроші? Це треба якась процедура? Розкажіть, будь ласка. Ніякої процедури зовсім. Ми заходимо в Дію, перевіряємо, чи є вкладник в базі, яка сума підлягає відшкодуванню. Та, власне, однією... Чи є картка, є підтримка? Так, та, яка, звичайна процедура, абсолютно. Ми запустили цей проект зараз у режимі пілоту, і я сподіваюся, що через декілька тижнів це вже буде на так званому промисловому масштабі. Клас. Хотів запитати, чи боїтеся ви залишитися без роботи? Ні, ви не залишитеся без роботи, бо мій спокій, що мої гроші в надійних руках, і раптом що, вони можуть бути виплачені, да, і гарантуються державою, саме ця відповідь, очевидно, буде на моє запитання. Але тим не менше, я хотів би вам побажати, аби роботи у вас було якомога менше, бо надійна банківська система – це і для вас спокій. Так, абсолютно, дякую. Спасибі вам, дякую. Світлана Рекрут, директор-розпорядник фонду гарантування вкладів фізичних осіб, була гостем нашої студії. Ми говорили про те, як зберегти гроші українців під час війни і як державі це вдається.